Агапы. Любовь и забота о дітях-сиротах. Розпочалася 14-та школа місії Агапи. З'їхалося 27 студентів з 14 областей України. В них є можливість навчитися полюбити, прийняти цих дітей і правильно доносити біблійну історію. Тут зібралися люди, служителі Божі з всієї України. І у кожного своя історія. І ми зараз усі разом, ми однією групою, і відчувається таке, що я в сім'ї, я в своїй сім'ї. І в одному напрямку, ми дивимося в одному напрямку. Дізнався про школу я на з'їзді Агапи в Рівному, то був якраз випуск школи Агапи. Про навчання школи Агапи дізнався цієї дружини, яка закінчила школу в 17-му році. Я вирішив приєднатися, оскільки матеріал досить цікавий, корисний для застосування виховання дітей. Більше як 3 роки назад Господь показав мені служіння дітям-сиротам. З того моменту в мене з'явилось бажання більш узнавати, як треба допомагати дітям. Я зовсім новенька в служінні Богу. Я в цій школі сьогодні, я дуже щаслива, що я маю змогу бути навченою прекрасними педагогами, змінити себе, змінити свою сім'ю, змінити своє ставлення до життя і тим самим допомогти дітям змінювати своє життя на краще і планувати себе як щасливу людину і доброго сім'янина і служителя Божого. Праця з дітками досить важка. І дітки бувають різні, і в мене є сподівання, що через школу Агапи Господь наповнить мої знання, дасть мудрості, смирення, щоб працювати з дітками. Для мене люди – це моє життя, це моє наповнення. І група зібралася християн, які діляться своїм досвідом. Я дуже багато навчаюся від них, тому що всі об'єднані Словом Божим. І ці люди, ця група, ці мої найулюбленіші тепер друзі, моє коло життя, яке дає мені наснагу триматися вірного шляху і шукати вірну дорогу до Бога. Коли я почула ці свідоцтва людей, я зрозуміла, що багато чого я ще не знаю, багато ще чого мені Господь показує сам. Відкриває, він мене змінює тут. Я вірю, що я в правильному місці, і тому і спонукаю інших приходити на цю школу. Це початок вашого справжнього служіння Господу.